Друзі, уявіть, наскільки дико і незручно раніше нам було збирати референси. І слова такого референси не було. Ми займалися збором матеріалу. І, наприклад, якщо мені потрібно було намалювати коня, то мені потрібно було або йти в бібліотеку, шукати книгу про коней, або брати самокиша і перемальовувати коня з його картин, або їхати в кінний клуб чи в зоопарк для того, щоб малювати того коня вживу. В будь-якому разі, на сучасний час, пробачте за масло масляне, це звучить реально абсолютно дико і незручно, тому що зараз ти заходиш в інтернет, клацаєш пару кнопочок, і тобі всі коні світу буквально вивалюються в фотографіях, в відео, в усіх ракурсах, які тільки можна придумати. Отже, ви можете уявити, наскільки складніше буде життя ваше, якщо у вас зараз заберуть інтернет. От рівно настільки буде моє професійне життя складніше, якщо у мене заберуть Photoshop. Тому сьогодні я хочу акцентувати вашу увагу на необхідності для художника-фоторедактора. Причому необхідність ця і на етапі створення роботи може бути, і на етапі спілкування з клієнтами, тому що краще показати своєму замовнику, як є, як буде, як не має бути, ніж довго це йому пояснювати. І на етапі презентації своєї роботи в портфоліо, в соціальній мережі і ЗМІ. І якщо ми говоримо про студентів, то на етапі навчання Photoshop Procreate або будь-який достойний фоторедактор – це один з найцінніших інструментів для розуміння і кольору, і форми, і, коротше, це просто безцінний інструмент для навчання, вірте мені, як викладачу. Якщо ви ще не починали розбиратись в фоторедакторах, починайте, а я пізніше запишу вам, який саме перелік функцій цікавить вас як художника.